только за один день на город Сухуми было выпущено более 2500 снарядов. Это же маленький город, 100-тысячный. Сотнями, тысячами сухумцы идут пешком, чтобы избавиться от этих адских бомбежек и нападений. За цей вечір і за ніч треба підготувати всі вертольоти. Ви лише мертвих снімете, вони в полі. Нам об'явили, що так і так ми будемо виконувати державне завдання. Хлопці, коли летіли туди, вони розуміли, куди вони летять. І, скажімо так, шансів повернутися всім живими і здоровими було 50 на 50.